Незалежні суди та вільні засоби масової інформації. В Україні стартував перший загальнонаціональний форум. В усіх регіонах країни він розпочався в режимі онлайн-трансляції з Державної судової адміністрації України, де виступали профільні спікери. На Прикарпатті проблемні питання щодо співпраці засобів масової інформації та представників ФЕМІДи обговорили судді, прес-секретарі судів та журналісти. Стати ближчими до людей та суспільства. Проблема закритості судів та суддів досі існує, переконані представники засобів масової інформації. Відтак сьогодні журналісти та представники ФЕМІДи вирішили обговорити це питання в рамках загальнонаціонального форуму. Загальна мета, яку переслідуємо завдяки цьому форуму, тобто комунікувати між судами і засобами масової інформації. Як правильно донести інформацію від суду до засобів масової інформації і також зворотній зв'язок це є до громадськості, щоб люди правильно розуміли, що вчиняється в судах, як правильно коментувати такі рішення. Апеляційний суд підтримує зв'язки з журналістами, зазначає Богдан Гриновецький. І додає, судді недостатньо відкриті до журналістів, тому виникають певні непорозуміння в роботі. Є прояви з боку окремих суддів щодо певної форми закритості при проведенні певних судових процесів. А от з боку журналістів є прояви надвеликої такої відкритості і коментування роботи суддів не на належному професійному рівні. Не менш важливими такі заходи є й для журналістів, адже вони дають можливість представникам засобів масової інформації більше дізнатися про роботу судової системи, вважає Ірина Гладуняк. Вистачає більше розмов один між одного, тому що журналісти хочуть заходити вільно в судові засідання, хочуть спілкуватися з суддями. Тому що ми, журналісти і суди, ми, напевно, ще не знайшли спільної мови. Кожен виконує свою роботу, і ми повинні зрозуміти один одного. На сьогоднішній день комунікація між судами та журналістами бажає бути кращою, каже голова Болехівського міського суду Михайло Поляниця. На його думку, такі форуми є досить актуальними у наш час. Ще би було краще, якщо б такі форуми проводилися на регіональному рівні. Тобто, щоб могли в них брати участь судді-спікери, голови судів, які представляють свої суди у відносинах з органами державної влади і з громадянами щодо самої роботи суду, прийнятих судових рішень, роз'яснення цих судових рішень. Протягом дня учасники форуму ознайомилися із вітчизняним та зарубіжним досвідом налагодження комунікації між судами та засобами масової інформації. Організатори планують проводити такі заходи щороку.